Ja ću ići členim s našim izotopčim komisijim, će budim potila da date do toga, jer ću da vahaj, jer ću je opadu. Ja, da ja. Дуже дякую. Даці, із вашим зіданням тут і побажати вам рідних успіхів у нелегкій вашій роботі створити консолідаційну, координаційну організацію, котра б разом із Україною працювала над створенням української незалежної держави. Тобто реалізації цієї відвічної мрії, яка в серцях нашого народу зберігається вже на протязі кількох сотень років. Я уважно слідкую за тим, як ведеться тут дискусія, і попри всі суперечності завжди викликає в мене подив, що ви тут за кілька десятиріч зуміли створити потужні громадсько-політичні, наукові, мистецькі, культурні, релігійні організації і відтворити життя українське набагато продуктивніше, ніж у свій час було у нас на Україні. Я вважаю, що це показує силу духа нашого народу, його творчий підхід, і дає нам можливість оптимістично дивитися в завтрашній день. Якщо в морі англомовного світу люди, які не мали ні грошей, ні освіти, ні знання іноземної англійської мови, зуміли зберегти національну ідентичність і витворити таке багате інтелектуальне життя, ці люди можуть теж побудувати українську державу і мати власну хату та бути в ній своїм господарем. Я думаю, пройде певний час, і наші нащадки з подивом будуть згадувати про те, що тут сьогодні робиться. Ми завжди кажемо так, велике бачиться на віддалі. Але дуже добре велике бачити тут безпосередньо. Тоді можна краще планувати перспективу. Я вважаю, що ми переживаємо період, коли ідея консолідації є найважливішою і спасенною ідеєю для нашого народу. Перед нами стоїть дуже важливе завдання. Це консолідувати український народ, це розвалити до кінця імперію, це побудувати українську державу, і на все це відводиться дуже мало часу. Консолідація потрібна як внутрі українського народу, так і між окремими етнічними групами. Консолідація України і діаспори, консолідація українських передових демократичних сил із іншими демократичними силами існуючої імперії, оскільки ми переконані і бачимо на власному досвіді, що самому в одиночку вирватися із лап досвідченої імперської структури є дуже тяжко. Я хочу звернути вашу увагу на те, що другий з'їзд Народного руху України був знаменний тим, що побінав стратегічну мету. Народний з'їзд України поставив за мету утворення української незалежної держави і таким чином перекинув місток до тих організацій попередніх десятиліть і століть, які ставили собі ідентичну мету. І зрозуміло, що тут же відразу після з'їзду партійна преса накинулася на Народний рух як найбільш ворожу для себе організацію. Здавалося б, ні одна партія за весь час існування радянської влади останні десятиліття
не була удостоєна спеціальних заяв ЦК Компартії України. Рух удостоївся такої заяви. Рух удостоївся лише своєї лавини лайливих статей на свою адресу. Цим, власне, я вважаю, почався період наступу реакції на Україні. Виявилося, що в процесі цього наступу не було чогось нового. Партія, яка 70 з лишнім років знаходилася при владах, вдалася до провокацій. В результаті провокації були заарештовані ціла група українських активістів, і серед них наш народний депутат, один із провідних діячів національного визвольного руху на Україні Степан Хмара. Цей арешт, власне, продовжив започаткував оцю хвилю. За ним пішло цинічне побиття Олександра Гудими під звуки музики, оркестру. І це дуже нагадувало, знаєте, ті часи, коли фашизм робив подібні акції. Недовго треба було чекати, як Верховна Рада України змінила регламент і таким чином дала можливість партійній більшості, по суті, впорядкувати у парламенті. Тепер достатньо половини голосів учасників парламенту, аби можна було приймати відповідні рішення. Наступ у всіх напрямках дійшов до того місця, коли Верховна Рада вирішила поставити питання про діяльність Львівської обласної ради народних депутатів, яка, знаєте, знаходиться у руках української демократії. На засідання Верховної Ради було поставлено питання, аби відмінити 32 постанови Львівської обласної ради, які нібито знаходяться у протиріччі із законодавством Республіки і законодавством Радянського Союзу. Тільки завдяки хитрості певній Івана Плюща ця справа була перенесена на наступний раз і таким чином поки що знаходиться у портфелі Верховної Ради. Зараз, після того, як ми пішли у відпустку, готується нова акція на Україні. Верховна Рада, зокрема президія Верховної Ради, розробила нову структуру Верховної Ради. Постійно діючою Верховною Радою планується бути в числі 150 депутатів Верховної Ради. Із тих 150 депутатів повинні бути утворені комісії. Комісії повинні мати таке співвідношення: 75% представників партійної більшості, 25% представників Народної Ради. Народна Рада не буде мати жодної комісії, в якій зберігала б свій контрольний пакет своїх, так званих, своїх акцій. 25% не дасть нам можливості приймати демократичні рішення. Та частина депутатів, яка не буде приймати участь у постійній роботі, працюватиме на місцях, і цій частині депутатів це дуже вигідно, оскільки це є секретарі обкомів партії, директори заводів, представники так званих радянських установ. Вони приїжджатимуть після розробки закону, підніматимуть руки, голосуватимуть, і таким чином наша справа може бути зведена на нівець. Планується ще два заступники голови Верховної Ради, і серед них один із наших видатних ренегатів Коцюба Олександр. Таким чином, маючи 4 заступники, переважаючи більшість у постійних комісіях, реакція хоче закінчити перший період демократичних перетворень на Україні. До того додається, що з 1 лютого планується прийняти спеціальну постанову про відміну трансляції по телебаченні сесії Верховної Ради і таким чином відрізати народ від тих демократичних процесів, які відбуваються на засіданнях Верховної Ради. Ось як планується наступ реакції по всіх фронтах.
Я думаю, що вам добре відомо та робота, котра проводиться комуністичною партією по поділу національного тіла українського народу на окремі республіки. Кримська республіка, Новоросійська республіка, Донецько-Криворізька республіка, планується щось в Закарпатті, планується щось в Чернігівській області, говорять про те, що варто було б відділити Галичину. Проблема України і українства настільки хвилює центральну московську владу, що справитися з Україною як єдиним національним організмом є дуже тяжко. Україну треба поділити. Старий імперський принцип тут зберігається по сьогоднішній день. Розділяй і владаруй. Кримська партійна організація, ведучи шалену пропаганду, добилася того, що 20 числа був проведений референдум, на якому біля 96% людей із 80 з лишнім, які брали участь в голосуванні, проголосували за те, щоб утворити Кримську республіку. Не Кримсько-Татарську республіку, за котру ми виступали, а Кримську республіку, яка в основі не має жодного народу. Кримську республіку русскоязичного населення. Я намалював цю картину для того, щоб підвести вас до подій, що відбувається зараз у Литві. Невеличка група депутатів, трьох чоловік, Лариса Скорик, Ярослав Кендер і я 16-18 січня були у Вільнюсі і мали можливість спостерігати за тим всім, що там відбувалося. Я думаю, що після цього повністю знята тога із Михайла Горбачова, і він став перед світом як один із близнюків попередніх правителів Радянського Союзу, як той імперський управитель, який всякими засобами хоче зберегти імперію. Кінчилася демократія, закінчилися про це розмови. Почали говорити гармати, почали говорити танки, почали говорити автомати. І якщо б ви бачили той фільм, а я думаю, що найближчим часом ви будете мати фільм, який вже передавався по телебаченню у Львові, і я не міг його привезти тільки тому, що львов'яни затримали плівку, ви побачите, що з собою представляла розправа над литовським народом. Стріляли розрозненими кулями, стріляли кулями із зміною центру, і таким чином ці кулі спотворювали людські організми до непізнання. Знаєте, мужчини там були, але якби ви бачили, що танк хочуть зупинити люди руками, впершись у той танк, а вже під танком лежить одна людина, то трагізм тої ситуації перевершує будь-яку людську уяву. Але попри те все, що рація не ступає, попри те все, що вони готуються до референдуму і таким чином страхом хочуть загнати народи у нову неволю, ми мусимо сказати, що загальний процес національного відродження на Україні їм не вдалося зупинити. І ми, окрім драматичних ситуацій, маємо ще і відрадні картини. Що я маю на увазі? Я маю на увазі процес українізації. Ви знаєте, що в Києві до 1989 року було всього 7-8% українських шкіл. У цьому році, в 91-му році, у перші класи київських шкіл записалося більше 50% дітей українські класи. Це збільшило кількість українських шкіл щонайменше у 7 разів. Я кажу, більше 50, бо там є діти, які ходять 6 років, і які ходять 7 років перші, а там різна кількість, там 48, а там 52, то я думаю, десь більше 50%. І ще відразніше явище, в Московському районі, найбільшому районі міста Києва, у перші українські класи записалося 72% дітей, тобто стільки дітей, стільки в цьому районі є українців. Ось вам результат. Ось вам результат того, що ці процеси, які почалися, зупинити вже не можна. Українська нація поволі стає на ноги.
Я хотів звернути вашу увагу на те, що думки, які я чую у вас, і які пропагуються дуже у нас, про рух як організація, яка себе вичерпала, досить далекі від істини. Зараз ми маємо на Дніпрянщині таку картину, що рухівські організації опускаються до районів. Як правило, на Дніпрянщині були організації на рівні областей. Зараз рух опускається до районів. У селах Західної України рух опускається до сіл. Рухівські організації набирають певної сили. Я не кажу, що це є вічна організація. Я не кажу, що вона буде мати довге життя, але я хочу сказати, що в боротьбі за утвердження української національної держави, за національне відродження нашого народу, я зараз не бачу організації, яка могла б замінити рух. І чому скажу? Скажу тому, що є дуже багато проблем, які під силу тільки рухові. Ви знаєте, що в 89-му році ми провели оцей відомий ланцюг. В літі ми розширили ідею свята козацької слави від чисто регіонального такого характеру, який вона мала за пропозицію місцевих керівників до всеукраїнського свята. Цього року ми вирішили ідею консолідації привести на зовсім іншому рівні. Ми запросили в Галичину 10 тисяч школярів. Партія провела шалену пропаганду проти цього. Дійшли до того, що з Тернопільської області у Донецьку область виїхав секретар райкому комсомол, райкому партії, який закликав донеччан не посилати своїх дітей у Тернопільську область, оскільки це небезпечно через те, що там такі настрої. Вчителів залякували не їхати з дітьми, бо їх будуть звільняти з роботи. Не дивлячись на це все, ми мали приїзд у західні області України біля 8 тисяч дітей. 8 тисяч дітей розійшлося по...